Як ви знаєте, російські окупанти декілька днів тому заборонили меджліс кримського татарського народу. На жаль, наразі в нас є інформація від меджлісу, від пана Руйфата Чубарова, від пана Джемілєва, що продовжуються репресії щодо кримських татар, що декілька людей вже за вихідні кримських татар у Криму, вони зникли безвісти і ніхто не знає, де вони знаходяться. Мені здається, що ця практика – це є етноцид фактично кримських татар, що це порушення, і ніхто не має сумніву, що це порушення усіх міжнародних принципів, усіх стандартів прав людини і усіх політичних свобод кримських татар на півострові. Є таке бачення, що біди та трагедії вони об'єднують. І зараз мені дуже хочеться закликати від свого імені, від імені Народного фронту, від імені антиокупаційного об'єднання «Наступ», в яке я входжу, до консолідації навколо тих тем, які нас об'єднують. Боротьба за Крим, боротьба за деокупацію України, як в територіальній, в політичній, так і в економічній плоскості, в економічних плоскостях. Це є наше спільне завдання. Нас це може об'єднати. Кримські татари та їх захист – це те, і захист їх прав – це те, що об'єднує зараз усіх політиків України. Наскільки я знаю, зараз в кулуарах та у фракціях Верховної Ради готується об'єднаний документ щодо засудження практики Росії, ганебної практики по переслідуванню кримських татар. Я дуже хочу вірити в те, що цей документ буде підготовлений, що усі фракції під ним підпишуться, і що ми продовжимо нашу практику боротьби за права кримсько-татарського народу у Верховній Раді. Хочу призвати всіх до єдності, до спільної боротьби за звільнення України від окупанту за допомогу кримським татарам. Дякую вам.